Про яке подолання бідності ми можемо говорити, коли минулого року Україна по темпах зростання безробітних у Європі? 350 тисяч українців втратили роботу. 350 тисяч сімей залишилися без доходу, без можливості прогодувати своїх дітей. Що влада, що уряд зробив для того, щоб ці люди мали роботу? Вони навпаки роблять це для того, щоб безробітних українців було більше. Серед отих 350 тисяч нових безробітних минулого року значна частина і через так званого Андрія Геруса, який вніс поправки до закону і запустив в Україну російську електроенергію. Енергоатом, державна компанія, минулого року закінчили результати мінус 2% виробленої продукції, мільярди втрачених доходів, тисячі людей, які залишились без роботи, тисячі енергетиків, які поїхали в інші країни, тому що вони втратили роботу сьогодні. Вчора у Львові шахтарі оголосили голодування і сидять у Львівській обладміністрації, тому що вони із жовтня місяця не отримують зарплату. Я цим шахтарям хочу сказати, що вони не там голодують, тому що Львівська обладміністрація ніякого відношення не має до їхніх зарплат. Львівські шахтарі, волинські шахтарі не отримують зарплату через слугу Росії Андрія Геруса, який за наш рахунок створює робочі місця для російських шахтарів, для російських і білоруських енергетиків. І тому львівські шахтарі повинні їхати до Геруса в кабінет і до НКРЕКП, до голови НКРЕКП Ткаченка, Національна комісія з питань регулювання ринку енергетики. Тиждень тому, чому до нього мають іти шахтарі і брати його за барки? Тиждень тому міністр енергетики Оржель звернувся до НКРЕКП з листом, де вимагає від НКРЕКП заборонити сюди в Україну постачання російської і білоруської електроенергії, тому що внаслідок цього повністю розбалансована енергетична система країни, втрачають українські енергетики, українські шахтарі. Пройшов тиждень, як НКРЕКП отримало листа міністра енергетики. На 24 січня призначено засідання НКРЕКП. У порядку денному немає питання про заборону ввезення в Україну, постачання в Україну російської і білоруської електроенергетики. Тому я попереджаю і голову НКРЕКП, і склад НКРЕКП. Якщо вони негайно не приймуть рішення, не заборонять постачання в Україну російської і білоруської електроенергії, вони будуть повністю відповідальні за голодуючих львівських і волинських шахтарів, за втрачені тисячі робочих місць українських енергетиків і шахтарів, за мільярдні збитки українському бюджету. І сидітимуть у камері рядом із Герусом. Ми доб'ємося проти них порушення кримінальної справи.